Російські війська обстріляли Миколаїв ракетами системи «Торнадо-С». Влучання зафіксовані по приватному подвір'ю, а також на території підприємства. Бійці мобільної групи полювальників на шахідів показали свій спецавтомобіль та розповіли, чим збивають дрони-камікадзе. Миколаївці написали 22-й радіодиктант Національної єдності цього року в укритті. Місто Миколаїв чергове зазнало обстрілу. Обстрілювали з ракетних систем залпового вогню. Попередньо це були ракети системи «Торнадо-С». Це модифікований смерч. Заряди були фугасні, не касетні, як вони зазвичай використовують по нашому місту. Наблюдаю за довгом. Одна з ракет вдарила у приватне подвір'я. Просто випадково людина не загинула, яка знаходилася на городі в цей момент, відійшла на хвилинку, буквально це її врятувало. Друга ракета вдарила на територію підприємства. Там також обійшлося без жертв, проте є одна поранена особа цивільна, яка охороняла цей об'єкт. Російські війська продовжують обстрілювати Миколаївську область. Протягом доби 8 листопада під вогонь потрапили населені пункти в Миколаївському та Баштанському районах. Зафіксовані влучання в об'єкт інфраструктури, зруйновано житловий будинок. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. У Миколаївському районі орієнтовно о 13:55 війська Російської Федерації завдали артилерійських ударів по Шевченківській громаді. Влучання зафіксовано в об'єкт промислової інфраструктури. Постраждалих немає. У Баштанському районі з 11:30 до 12:20 та з 15:30 до 16:00 обстрілів зазнала Широківська громада. Внаслідок атаки зруйновано один будинок, пошкоджено приватний транспорт та зафіксовано влучання по відкритих територіях. Загиблих та поранених немає. У Первомайському та Вознесенському районах день та ніч минули спокійно. Станом на 9 листопада тривають бої за тимчасово окуповане місто Снігурівку. Російські війська в районі ведення бойових дій перегруповуються. За словами начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма, ситуація там наразі контролюється військовими. Треба чекати офіційну інформацію від них. У коментарі Суспільному речниця об'єднаного командування «Південь» Наталія Гуменюк зазначила, що станом на 9 листопада ситуація в Снігурівці потребує інформаційної тиші. Цим прожектором бійці мобільної групи підсвічують небо, аби побачити ворожий дрон «Камікадзе». Його роздрукували на 3D-принтері. Щоб зручно було пулеметчику вести по нього вогонь. Работает она добре, как бы взять 500-400 метрів є. Перероблено під встановлення зброї автівку силам оборони передали миколаївці. Завдяки спареному кулемету, встановленому на машині, цій групі вдалося збити вже 4 ворожі дрони. Це, як би сказати, наймасовіші кулемети ПКТ, які стоять на багато якби броньової техніки, ну, яка розбита, їх знімають і ось я ж говорю, так би скажемо, кулібіни наші миколаївські зробили такий там агрегат, спарили його і зробили ручне якби спускання. Тобто вони ж електричні спуск. Нам зробили ручне, доволі успішно. Конструкцію виконали в співпраці сили оборони Миколаєва та цивільні. Дуже багато людей казали, що це неможливо переробити ПКТ з електроспуску на механіку, але це всі зробили для того, щоб це було зроблено, ну, по-перше, для того, щоб упростити саму конструкцію, та вона була більш універсальною. Тобто, якщо ця машина вийде з ладу або прийде інша, наприклад, типу пікап, ми можемо саму установку переставити і вона буде функціонувати в повному обсязі. Мобільні екіпажі створені для боротьби з дронами камікадзе, які починаючи з вересня атакують Миколаїв та Миколаївщину. Ми постійно збільшуємо кількість, ми вибудовуємо власну стратегію. Миколаїв, на жаль, є одним з найбільш постраждалих та перших міст, по яким було застосовано цей вид озброєння, який є, в принципі, новим як і для нас, так і для тих, хто його застосовує. За словами Дмитра Плетенчука, в середньому сили оборони збивають 80% ворожих дронів. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв.
9 листопада на території Галицинівської громади відбулося поховання бійця 137-го окремого батальйону морської піхоти Юрія Карпенка. Загиблий військовослужбовець родом із Олександрівки Білозірського району загинув в бою під Херсонщиною в березні. Попрощатися з бійцем прийшли родина та побратими. На протязі всієї служби ми з Карпеничем дуже дружили. Були в одному підрозділі, в одному відділенні. Він був водієм бронетранспортного БТРа. Я був кулеметником. Я входив в його екіпаж, був кулеметником РПК ПК. Ми з ним пройшли дві ротації в зони ООС та на початку війни обороняли місто Миколаїв. При наступі він загинув в дуже важкому бою при умовах дуже складних. Ціною життя свого він врятував дуже багато хлопців. Сьогодні на вулиці середньодобова температура менше 8 градусів за Цельсієм. А це означає, що з завтрашнього дня в нас в місті Миколаєві буде відбуватися пуск тепла. Власне, він буде відбуватися починаючи з сьогоднішнього дня, і ми потихеньку будемо включати всі 95 котелей. Це означає, що у вашому домі найближчим часом з'явиться тепло, а якщо не з'явиться, буде не сильно теплі батареї, ви повинні звертатися до управляючої компанії або до голови ОСББ. З ними будуть співпрацювати наші теплопостачаючі компанії і ліквідувати швиденько всі проблеми, які можуть виникнути під час запуску опалення, як це іноді відбувається кожного року. Тому тримайтесь, найближчим часом всі будемо з теплом. Миколаївці написали 22-й радіодиктант Національної єдності цього року в укритті. До написання долучилися 15 людей – це миколаївські лікарі, військові, студенти, школярі, бібліотекарі та рятувальники. Організували захід співробітники телеканалу «Суспільне Миколаїв». Вперше сьогодні писав диктант Національної єдності нацгвардієць Дмитро Мартишко. Чому в цьому році вирішив приєднатись до радіодиктанту? Ми зараз воюємо не лише за збереження наших територій, ми воюємо за збереження нашої української ідентичності. Для себе вирішив, це було для мене важливо приєднатися до цього радіодиктанту, тому питань навіть не виникало, все, приїхав, долучився. Серед присутніх лікар-терапевт Олександр Токарєв. Сьогодні писав диктант також вперше. Останній мій диктант був на вступі до медуніверситету. Тому для мене це є великий досвід стосовно диктанту. Чому? Тому що я в котрий раз переконався, що дуже багато чого залежить від самого викладача диктанту. Стосовно якихось прям труднощів, ну, напевно, я не пам'ятаю всі правила української мови, це по-перше, тому помилки вони будуть. По-друге, так як все ж таки в моїй роботі я диктанти не пишу, я пишу там заздалегідь якісь записи в амбулаторних картках, там абзаців зазвичай не робиться, тому і абзаців я спочатку і не робив, але я намагався. Старша стрілкиня Національної гвардії України Крістіна Дідовик пише диктант вдруге, каже, було складно себе опанувати та зорієнтуватися на написанні тексту. Так, були слова, які я вперше чула в своєму житті, але було дуже цікаво. Це класно. Минулому році я вже приймала участь. Ну, було не таке, тому що була така у нас більш компанія військовослужбовців, тому якось ми, як то в школі, а тут вже різні люди, така рік різний, тому ну, було складно. Текст буде оприлюднено 11 листопада. Для перевірки диктанту фахівцями його треба надіслати паперовим листом за адресою місто Київ, вулиця Хрещатик, 26, поштовий індекс 01001 або на електронну адресу Суспільного. Вікторія Андрушків, Юрій Руденко, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. Долучились до написання радіодиктанту студентки Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова Юлія Голокост та Мирослава Соловйова. Попри постійні обстріли на Миколаївщині, дівчата залишились у рідному місті. Говорять, подібні заходи потрібні, аби відволікатися від сьогоднішніх подій. У своїх силах впевнені. Це допомагає згуртуватися людям, навіть які на окупованих територіях, ми чули, пишуть. То мені здається, це єднає людей, згуртовує так само такий національний більш.
більш підтримка йде. Тому мені здається, це дуже важливо саме у наш час. Складнощі не виникали лише пунктуація найбільше. Я ні разу не отримувала результатів, тому що я писала і все, і воно кудись йшло. Але якщо все ж таки перевірять, якщо по 12-бальній системі, я сподіваюся на 10 балів. Інші студенти та учні, які не змогли прийти, писали диктант єдності онлайн, а ще підтримували тих дітей, які перебувають на окупованих територіях і не змогли цього року перевірити свої знання. Ми сильні, ми вільні, ми єдині. Розвиваємо рідну мову, популяризуємо її. Ініціаторкою цього заходу виступила завідувачка кафедри соціально-гуманітарних дисциплін Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова Оксана Філатова. Цьогоріч, на жаль, написання радіодиктанту має особливий присмак. З одного боку, в ньому є певна гіркота, з іншого – відчуття світла в кінці тунелю. Думаю, що в часи випробувань українцям важливо триматися одне одного. В онлайн-диктанті взяли участь близько 100 учасників. З Миколаєва, Миколаївської області, із Снігурівки, Баштанки, з Первомайська, з інших районів. Є в нас учасники з Черкас, з Чернівців, Києва, Кропивницького. До нас доєдналися ті українці, які живуть у Франції, які живуть у Німеччині, Румунії, Болгарії, Фінляндії. Ми разом. Ми єдині. Радіодиктант Національної єдності був започаткований командою Українського радіо у 2000 році. З того часу він щорічно проводиться у День української писемності та мови. Ніна Булах, Вікторія Андрушків, Юрій Руденко. Суспільне новини, Миколаїв. Фіксування злочинів російських військ символічною таблицею з датою і часом обстрілу будівлі. Обговорення – налаштування Zoom. Так починається свято української писемності та мови в Миколаївському інституті післядипломної педагогічної освіти. Працівники закладу кажуть, до написання радіодиктанту підходять з ентузіазмом. Це єднання. Єднання України, звичайно. Це українські національні традиції. Звичайно, це віра в найкраще. Оце головне очікування. Головне, що пишемо ми цей диктант. А пишу я четвертий раз. Минулого року було дуже складно, дуже швидко читали текст, тому я іноді не встигала записувати. Сподіваюсь, цього року буде краще. Написанню радіодиктанту передували кілька внутрішніх онлайн-заходів. Відбудеться експрес-студія українською проукраїнською, яку підготувала і проведе старша викладач кафедри Анастасія Миколаївна Кузнєцова. Також вона презентуватиме серію візуалізованих матеріалів для самостійного вивчення і удосконалення української мови. У написанні всеукраїнського радіодиктанту єдності під назвою «Твій дім» взяли участь 59 працівників інституту. До національного диктанту єдності сьогодні долучилися наживо 17 осіб, це педагогічні і науково-педагогічні працівники інституту. В режимі онлайн працівники інституту також брали участь. Після написання відбулися обговорення тексту диктанту. Загалом заходи тривали майже 3 години. В планах працівників інституту організувати наприкінці листопада науковий семінар, присвячений ідеям філософа Григорія Сковороди. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.